Вітаю в ефірі суботній випуск інформаційної програми «Час». В студії працює Світлана Комлєва. Коротко про головні теми випуску вже за мить. Води по коліно, підтоплений Ужгород. Сесійні рішення депутати засідали. Людська недбалість, стихійні смітники. Відпочинок просто неба, пікнік для молоді. Небо в парасольках, родзинка міста. Через негоду в 6 областях України без світла залишилось 188 населених пунктів. Про це повідомили в Держслужбі з надзвичайних ситуацій. За даними ДСНС, у Львівській області без електропостачання залишилося 82 населені пункти, в Одеській – 58, у Хмельницькій – 20, у Тернопільській – 19, у Кіровоградській – 6, у Волинській – 3. До відновлення енергопостачання залучені бригади обленерго. На Закарпатті внаслідок буревію в Петерфолу та Тисобикені без світла залишилося понад 5,5 тисяч чоловік. Бригада райенергомережі в екстреному режимі працює над відновленням електропостачання всі населені пункти. Озера посеред міста. Потужна злива завдала жителям обласного центру чимало клопоту. Ужгородці бідкаються. Така ситуація повторюється щоразу після сильних опадів. Вода стоїть у дворах та тече дорогами. Більше про наслідки негоди розкаже Мар'яна Мартин. Річка? Озеро? Ні, ви помиляєтеся. Тут під шаром води проїжджа частина. І ні, не для каної чи то резинового човна. Це дорога на вулиці Панькевича після дощу. Ні проїхати, ні пройти. І така ситуація щоразу після дощу. Однак біда не тільки в тому, що залило дорогу і тротуар. Плавають і дворові угіддя. А тепер маю зайти до хижі, отак же по забору. Все, повно до колін вода. Дивіться. І так кожен день. І так після кожного дощу. І ось таким шляхом щоразу після навіть незначного дощу доводиться добиратися до своєї хати пані Марії. Жінка проживає в Ужгороді на вулиці Панькевича вже майже 30 років. Каже, всі ці роки до водоканалу, чиновників, як на роботу. Меблі плавали, кухня плавала, все плавало. Ми обращалися до мерії, ніякого не було, ні від них ні підтримка, ні матеріальної допомоги, нічого. Вони мені говорять, наприклад, Карташов мені каже, що із-за того, що у нас низький фундамент на будинку. Все. У воді все, весь двір, квіти, а під час дощу вода і в хаті, у якій і без того сирі стіни. Пані Марія каже, боїться, що в якийсь момент хата просто впаде. І така ситуація не тільки у цієї жінки. 90-річна бабуся, що живе по сусідству, із хати взагалі вийти не може. Та що там з хати, встати з ліжка? Адже навіть у кімнатах вода по кісточки. Син бабусі, пан Петро, знервовано дзвонить у водоканал і до депутата округу. Раді Богу, треба щось робити, думати, ні? Каже, за роки вже і не сподівається на допомогу, однак хто його знає? Журналістам чоловік розповідає, в чому проблема. Мали міняти каналізації повністю до Доманинського моста, труби щезли, поміняли до електростанції, зробили центральний прийомник. Все, труби щезли, обіцяють, вже скільки років обіцяють каналізацію зробити. Тут ще за царя гороха труби стоять, керамічні труби 350-ки стоять. Десь так. Домов не строїли п'ятиэтажок, я говорю, це чортову душу. І коло внутрішніх войск дома настроїли тут і включили все в одну систему, каналізаційну систему. Колись тут функціонував маргариновий завод, представники котрого спустили відходи через загальну каналізацію. Ось тоді, майже три десятка років тому, вперше і залило вулицю Панькевича. Труби забило. Окрім того, роки йдуть, в районі почало з'являтися все більше жителів будинків, а каналізація одна. Тож застарілі системи не встигають впоратися із об'ємом води і потребують заміни. Та куди тільки не зверталися жителі, все марно. Я думаю, що треба звертатися колективно всім мікрорайонам, щоб тут приймали якісь міри і інженерні споруди ремонтували, міняли. Є і такі жителі району, що від такої стихії тільки тішаться. Аліса, вийди сюди. Вийди. Аліса, сюди вийди. Але лабрадор Аліса – єдина, кому до вподоби місцева лагуна. Тож вже з наступного тижня жителі планують звертатися колективно як у водоканал, так у мерію. Внесли зміни до бюджету, говорили про госпітальні округи та про погані дороги. Втячі на районній сесії депутати вирішували важливі питання. За що голосували та які питання викликали найбільше обговорень – дивіться далі.
На засідання сесії Тячівської районної ради прийшло 34 депутати із 42. Після внесення ряду пропозицій та звернень депутати затвердили порядок денний сесії і перейшли до розгляду проєктів рішень. Одне з найважливіших питань, що виносилися на голосування, стосувалось внесення змін до районного бюджету на 2017 рік. Ми зараз внесли зміни до районного бюджету, тому що в нас не вистачало коштів на зарплату по ДНЗ, в основному по освіті, щоб закрити до 1 вересня зарплату і непедагогічних працівників по школам, на енергоносії, а також на зарплату садочкам. Тобто це в основному в нас 5 мільйонів, на це спрямовано з районного бюджету. Ще одне з питань – про госпітальний округ. Щодо госпітальних округів, це звернення, воно більше стосується іменно специфіки гірських районів, де не можуть бути одні та самі вимоги до госпітальних округів, скажімо, і по населенню, по відстаням, які знаходяться десь на рівнині і там, де високогірні наші населені пункти. Тобто воно стосується практично всього Карпатського регіону, тобто Івано-Франківської, Львівської, Чернівецької, Закарпатських областей. Депутати голосували про затвердження районних програм та внесення змін і доповнень до діючих. Прийнята програма енергоефективності, програма покращення матеріально-технічного забезпечення медичних закладів Тячівського району. Ще одне з ряду важливих питань – тема ремонту доріг, а саме дофінансування цієї програми. На сьогоднішній день із 288 кілометрів доріг загального користування місцевого значення відремонтовано тільки 42 кілометри. Це кінець червня, такого ще ніколи не було. Тому ми, виділяючи свої кошти, звичайно, на тому числі на поточний ремонт і на капітальний ремонт доріг загального користування, хоча вони на балансі служби автомобільних доріг, просимо, щоб все-таки довиділили службі автомобільних доріг, щоб вони встигли закінчити ямковий ремонт в цьому році всіх наших доріг. Ми прийняли рішення, якщо вже буде критична ситуація, ми будемо фінансувати з районного бюджету. Мережу, та яка існує доріг, не вдається, поки що нема таких коштів. Хоча надзвичайно багато підійшло це і за рахунок фонду соціально-економічного, фонду регіонального розвитку, за рахунок змін, які проголосували депутати Верховної Ради наприкінці минулого року до державного бюджету, яким включили Закарпатську область. В області, де буде за рахунок перевиконання митниці, кошти будуть спрямовуватися на ремонт і обслуговування доріг. В загальному за всі 9 питань порядку денного депутати проголосували за. Допоможіть знайти. На Виноградівщині зникла дитина. Сергій Гриб та житель Королева 95-го року народження вийшов з дому і не повернувся. Прикмети зниклого – зріст 160 сантиметрів, худорлявої статури, коротка стрижка. Був одягнений в коричневу футболку, чорні шорти. Об 11 ранку хлопець пішов за худобою. Його бачили біля річки Тиса між Королевом та селом Беряця. Усі, хто володіє будь-якою інформацією про місце перебування розшукуваного, просять повідомляти на лінію 102. Або телефонувати за номером телефону 097-763-2021. Ліцензійні пасажирські перевізники їздитимуть на жовтих номерах. З вересня 2017 року офіційних пасажирських перевізників планують перевести на жовті номерні знаки. Про це розповів заступник міністра інфраструктури України Юрій Лавренюк. За його словами, жовтий номерний знак свідчитиме про те, що перевізник несе відповідальність за безпеку пасажира. Від перевізника вимагатиметься відповідна якість надання послуг та, перш за все, безпека. Це єдині вимоги, що ставитиме Міністерство інфраструктури, додав чиновник. Відремонтують за кошти субвенції. 260 тисяч гривень виділили з держбюджету на капітальний ремонт фасаду будівлі дитячого садочка в Рахівському селі Ділове. Загалом на соціально-економічний розвиток Рахівщини витратять 3 мільйони гривень державної субвенції. Більше інформації в сюжеті. Дошкільний навчальний заклад побудований за типовим проєктом, розрахований на 4 групи. Тобто на 90 місць. На даний час у нас виховується 117 дітей. Як зазначає завідувач, кожного року проводять поточні ремонти і намагаються підтримувати заклад у належному стані. Цього року будуть проводити капітальний ремонт фасаду закладу. Сільський голова каже, до капремонту вже все готово. За кілька тижнів мають приступити до робіт. Підрядчик у нас вже є. Виділили нам 265 тисяч. Думаю, що через тижню-два почнеться робота, до 1 вересня все буде зроблено, гроші будуть освоєні.
Ні для кого не секрет, що у сільрадах зазвичай не вистачає власних коштів для проведення капітальних ремонтів навчальних закладів, місцевих доріг, зазначає депутат Рахівської районної ради. Кабінет міністрів України затвердив розподіл субвенцій з державного бюджету місцевим скарбничкам на здійснення заходів щодо соціально-економічного розвитку окремих територій в сумі 1,48 мільярда гривень. З них Рахівський район отримав майже 3 мільйони. Для реалізації 4 проєктів. Один з проєктів буде реалізовуватися у селі Біла Церква, другий – в Ясеня, у Діловому і у Квасах. Зараз проводять роботу з депутатським корпусом, адже є ще ряд проєктів, що потрібно втілити в життя, зазначає Михайло Фірка. Станом на сьогодні є 12 підготовлених проєктів із верхнього водяного, водиці та лазищини. І буквально за тиждень матеріали будуть передані до Кабінету міністрів. Угорщина закриває візові центри в Україні. Візові центри посольства Угорщини у Києві, Дніпрі, Одесі та Харкові припиняють приймати документи на вироблення шенгенських віз з 28 червня цього року. Видача паспортів буде здійснюватися ще до 14 липня. Лише візовий центр Угорщини у Львові поки що працюватиме у звичному режимі. Про це повідомляється на сайті візового центру Угорщини в Україні. Таке рішення прийнято у зв'язку з тим, що Україна отримала безвізовий режим, і з 11 червня українці при наявності біометричного паспорту можуть потрапити у країни ЄС без шенген-візи. Вже з 29 травня візові центри Угорщини не приймали від заявників з біометричними паспортами заяв на виготовлення шенгенських віз. Допомогу по безробіттю у травні на Закарпатті отримували майже 5 тисяч людей. Кількість зареєстрованих безробітних на кінець травня становила майже 6 тисяч осіб або 10,5% усіх безробітних працездатного віку. Допомогу по безробіттю отримували 83,5% осіб, які мали статус безробітного. Із загальної кількості безробітних 60% складали жінки. Рівень зареєстрованого безробіття в цілому по області збільшився порівняно з квітнем 2017 року і на кінець травня становив 0,8% населення працездатного віку. Середньооблікова кількість безробітних, які отримували допомогу по безробіттю у травні 2017 року, становила 4700 осіб. Середній розмір допомоги по безробіттю становив 1687 гривень, що складає майже 53% законодавчо визначеного розміру мінімальної заробітної плати. У найближчі кілька років темпи зростання індексу інфляції значно скоротяться, прогнозують в Мінфіні. Так, під час світової кризи 2008 року в Україні рівень інфляції досяг 22%, а в країнах Європейського Союзу – всього 3,5%. За підсумками минулого року в ЄС ціни виросли всього на 1,5%, а в Україні – на 12,5%. Як говориться в проєкті бюджетної резолюції, до 2020 року за кілька років в Україні інфляція сповільниться до 5%. Як пояснює директор аналітичного департаменту Concord Capital Олександр Парашій, головне не те, як ростуть ціни, а як зростає купівельна спроможність населення. При будь-якій інфляції, якщо дохід населення зростає швидше, інфляція не страшна. На українському ринку ціни на свинину зростають рекордними темпами. У середині червня на закарпатських ринках за кілограм треба було віддати 90-100 гривень. Це на 10% більше, ніж було наприкінці травня. Вартість свинини традиційно зросла наприкінці лютого, однак ціни не припинили рости у квітні-червні. Основна причина підвищення цін – скорочення поголів'я свиней, невисока рентабельність цього бізнесу та спалахи африканської чуми. Постійні купи непотребу біля автобусної зупинки. Така проблема вже роками турбує мешканців вулиці Підгорянської, що в Мукачеві. Люди скаржаться, мішки зі сміттям біля стіни пивзаводу нерідко викидають прямо з машин. Згодом відходи розносить вітер та розтягують бродячі собаки. Як вирішити проблему, з'ясовувала Ірина Ковальчук. Розкидане сміття як на самій автозупинці, пивзавод на вулиці Підгорянській, так і на прилеглій території, незважаючи на наявність смітників. Крім того, не краща ситуація і вздовж самої стіни пивзаводу. Купи непотребу заполонили зелену зону. Жителі вулиці кажуть, сміття тут розкидане постійно, а за вихідні виростають цілі бархани з непотребу, бо люди повертаються з відпочинку і викидають прямо з машин мішки. Їх потім розтягують собаки та пацюки. Я вийшла на зупинку. Ну чому я маю стояти в сміттєві, нюхати той сморід літо на подвір'ї? Чому? З якої радості? Розвиваються бактерії, є маленькі діти. Чому то маємо ми все нюхати? Раніше хоча б вбирали, а тепер вже останнім часом і не вбираються взагалі. Тут магазин, один магазин, другий магазин, і вони не мають куди то сміття дівати.
Сміття мішає всім, тому що і сміттям, і з грязю, і з брудом жити невозможно. Ну, то треба, якщо ти любиш своє місто, треба підтримувати порядок. Постійно наші смітники то перекинуті, то повним сміття. Я не знаю, хто за тим має дивитися, але мали б то прибирати. Бо ми як-не-як люди йдемо в Європу, знаєте, і хочеться жити як нормальні люди, а не як свині. За автозупинкою магазин. Біля нього теж купи непотребу. Я без поняття. У мене ступеньки чисті. А хто там має прибирати, я не знаю. Ну, я до дороги прямо. До дороги ступеньки. Остальної території, установка, зупинка мене поліцькають. Люди нарікають, прилеглу до пивзаводу територію мав би прибирати та слідкувати за чистотою власник підприємства. Кіть взяв свою власність, най буде такий ласкавий, най наведе якийсь порядок. Чому я маю вийти із свого подвір'я і дивитися на той хаос? Те сміття. Хто ж має прибрати розкидане сміття? Таке питання адресуємо очільнику ТОВ Аве Мукачево. Урни, які розташовані на зупинках міста Мукачево і на окремих територіях, так і іменно ці урни прибирає комунальне підприємство РБУ. Тобто це не наша юрисдикція. Що стосується прибирання території вздовж стіни пивзаводу, то тут треба з'ясувати, у чиєму підпорядкуванні земля – міста чи підприємства, каже пан Володимир. З власником пивзаводу чи іншими представниками підприємства поспілкуватися не вдалося. Далі прохідної нас не пустили. Приватна власність. Нікого. А от з очільником управління міського господарства вдалося зв'язатися телефоном. Цю проблему має вирішити ремонтно-будівельне управління, яке у призвиркуванні у нас. Але якщо там дуже багато сміття, і хтось коли не знає, куди там буде, ми приймемо міри однозначно швиденько і сьогодні зразу. Перевірю особисто. Жителі вулиці Підгорянської підняли ще одну проблему. По правій стороні немає тротуару. Вулиця, як тоді було не асфальтовано тротуари від поворота до моста, так і по сьогоднішній день. Це вже років 45 не асфальтовано. Ми кожен тиждень йдемо до церкви, кожен день діти йдуть у школу, кожен день ми по вулиці ходимо, і тротуара так і немає. Погана погода, випав дощ, грязь. У нас ні по одній стороні немає тротуару, ні по другій. Якщо йти там, то ми будемо повністю всі в болоті, брудні, а це, ну, як-не-як, взуття портиться, і речі портиться, і все на світі, знаєте. Тому я би дуже хотіла, щоб ми мали нормальний тротуар. Ми хочемо зробити план розвитку Мукачева стоїть на такому рівні, щоб ми додали туди і велосипедні доріжки, і щоб воно гармонійно разом із деревами було об'єднані, щоб були комунікації там об'єднані, щоб можна було створити єдину таку лінію. То розробляється і найближчим часом все буде це робитися. Варто сподіватися, обіцянку прибрати сміття та принаймні включити у план розвитку міста ремонт тротуару вулиці Підгорянської чиновник виконає. Але як не крути, сміття біля урн – людська недбалість. І, як кажуть, чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. Тож починати дбати про чистоту рідного міста потрібно кожному з себе. Відпочинок просто неба. В Ужгороді влаштували масштабний пікнік. Участь у ньому могли взяти усі охочі. Місцем локації стала галявина біля пам'ятника Тарасу Шевченку. Тож, як відпочивала молодь, дивіться далі. Під відкритим небом, на простирадлах, карематах, з хорошим настроєм та під звучання вінілових платівок. Ужгородці відгуляли пікнік біля Шеви. Класно. Дуже класно, свіже повітря, дощик, музика. Що може бути краще? Музику, повалятися на траві. Гуляти. Класно, хороша погода, літо, тепло. Класно, вільно, спокійно. Я думаю, люди підтягнуться. А дощу не боїтеся? Ні, в якому разі. Ні. На галявині біля пам'ятника Тарасу Шевченку влаштували веселі посиденьки. Хто з домашніми улюбленцями, хто з дітьми. Ужгородці кажуть, тусовка і справді запальна. А от організатори розповідають, це тільки один із багатьох заходів під відкритим небом, що чекають на місця незабаром. Я один раз побував на конференції місток, коли приїжджали словаки, які ділилися з нами досвідом з приводу креативних різних ідей. І вони казали, що треба все виносити на вулицю. Тому я намагаюся зараз влітку показувати кіно під відкритим небом і робити заходи під відкритим небом, як на вокзалі. А тут така галявина, я ніколи не бачив, щоб хтось її використовував. Не завадив цікавому відпочинку і дощ. Відпочивальники взяли з собою гумові чоботи, дощовики, відгуляли.
стояли, як то кажуть, на славу і вже очікують чергового заходу під відкритим небом. По центру Ужгорода розгулює дика лисиця. У мережі Фейсбук опублікували фото та відео тварини, яка бігала практично в самому центрі міста. Очевидці розповідають, що побачили звіра біля дитячої лікарні. Лисиця трохи попозувала людям, які знімали її на телефон, та швидко побігла вздовж вулиці. Хоч від дощу вони не рятують, та настрій значно піднімають. В Ужгороді з'явилась нова родзинка – інсталяція з різнокольорових парасольок. Містяни та гості обласного центру швидко облюбували нову фотозону, тож як виглядає парасолькова алея, побачите вже за мить. Небо під парасольками відтепер і в Ужгороді. Подібна нова родзинка в місті з'явилась у центральному пасажі. Відтепер Ужгород став одним із 10 міст світу, в яких вже є розміщена подібна інсталяція. Десятки кольорових парасольок зависли у повітрі на центральній вулиці міста. Тут у пасажі вони не тільки радують перехожих, а й захищають від сонця. Ну, можна сховатися від дощу. Від сонця. Від сонця. Прикрашає місто. Інсталяція з парасольок з'явилася кілька днів тому, а охочих сфотографуватися під кольоровим небом пасажу чимало. Ми вже сфотографувалися, такі гарні кольори. Подібні інсталяції відомі чи не у всьому світі. Алею парасольок під небом можна побачити в Італії, Португалії. В Україні вперше така алея з'явилася у Львові. В Ужгород ідея потрапила теж через львів'ян. Зокрема, таким чином підприємці мали на меті привернути увагу перехожих до свого закладу. Ну і, власне, порадувати містян, зізнається один з ініціаторів ідеї. Думали, як взагалі облагородити навколо простір, і відповідно треба було створити щось, щоб була тінь. Дійшли до висновку, що треба вішати парасольки. Ідею виношували, прийшла весна, прийшло літо. Вирішили дістати з шафи старі ідеї і почати реалізовувати. Розповідає, зробили інсталяцію за власні кошти. В мерії отримали дозволи. На сьогодні парасольок 24. Однак ініціатори ідей не проти розширити небо із зонтиків, не проти показати та допомогти і іншим підприємцям пасажу доєднатися. Тож варто сподіватись, що вже згодом парасольки зависнуть в повітрі і по всьому пасажу. Мукачівка Ірина Галай підкорила чергову вершину Деналі – найвищу точку Північної Америки. Як розповідають друзі Ірини Галай, українська команда в складі Валентина Сипавіна, Ірини Галай та Юлії Суворової зробили сходження на Деналі в рекордні терміни – за 5 днів. Раніше Ірина Галай розповідала, що це буде її 5-та вершина з 7 найвищих точок континентів. Відпочинок для талановитої молоді. До літньої Чинодіївської школи табору для обдарованих дітей щороку з'їжджаються діти з усіх куточків області. Крім відпочинку на природі, на них чекають нові зустрічі, знайомства, творчі конкурси та екскурсії. На відкритті табору побували і мої колеги. До літньої Чинодіївської школи табору для обдарованих дітей щороку з різних куточків нашого регіону з'їжджається талановита молодь. Тут вони мають можливість розвивати свої здібності, зазначає директор табору. Такий напрямок роботи, він є єдиний, мені приємно сказати, він є єдиний на Україні. Така профорієнтаційна, професійна робота у літній період із обдарованими дітками нашого краю. Хто такі учасники нашого табору? Це переможці регіональних, міжнародних, всеукраїнських конкурсів, фестивалів. Особливість табору «Гармонія» – поєднання всіх звичних принад літнього дитячого відпочинку з мистецьким вишколом під наглядом провідних музикантів і досвідчених педагогів, викладачів Ужгородського музичного коледжу імені Затора. Саме завдяки такому формату роботи табір уже багато років поспіль залишається унікальним не лише на Закарпатті, але й у всій Україні. Я вважаю, що коли така категорія викладачів бачить майбутнє у своїй роботі, у своїй перспективі і майбутнє діткам, вони безперечно будуть їх заохочувати, вони безперечно будуть їх вести у майбутнє. І от така п'ята четверть і для цього і покликана. На відкритті табору вихованців «Гармонії» привітали голова обласної профспілкової організації працівників культури Наталія Товтин, начальник управління культури Закарпатської облдержадміністрації Вікторія Фролова, голова облпрофради Володимир Флинько та голова Мукачівської РДА Сергій Гайдай. Хоча не перший раз на відкритті, саме на ювілейному, але я тут живу на закритті. Тобто в мене так зворотня. Спочатку на закритті був, а зараз на відкритті. Я вам скажу, що я би дуже хотів побувати ще раз, а можливо і не один раз, на такому самому закритті, як я був минулого року. Тому що я бачив, перше, це багато мішок на обличчя, друге, це
чудові номери. Цього року відпочивати у гармонії будуть 96 юних талантів з усієї області, переможці міжнародних, всеукраїнських та обласних творчих конкурсів. Радісно вертаюся, бо я тут участвував і сюди приходив 6 років підряд. Мені так лише хороше сповади про цей табір. 3 тижні юні таланти проведуть у гармонії. Крім відпочинку на лоні мальовничої природи Карпат, на них чекають нові зустрічі, знайомства, творчі конкурси, змагання, цікаві подорожі та екскурсії. Це було останнє повідомлення випуску, і вже в програмі «7 днів у неділю» ви побачите. Освоєння субвенції, розвиток районів, сміттєва проблема, шляхи вирішення, унікальні церкви, візитівки Закарпаття. На цьому наш випуск завершений. Дякую за увагу. В студії працювала Світлана Комлєва. Миру вам та затишку в оселі. Побачимось на цьому ж каналі.